Друзі, ефір на Область ТВ продовжується. Дякую, що залишаєтеся саме з нами. Ми сьогодні піднімаємо важливі теми з Богданом Петренком, директором Українського інституту дослідження екстремістів. Добрий день, пане Богдане. Добрий день. Маємо тему таку серйозну. 9 лютого, нагадаю, по інформпростору розлетілася новина про погром бійців російської приватної військової компанії «Вагнер» у Сирії. Новина про численність утрат різниця. Спочатку говорили про сотню убитих, пізніше чисельність стягнула 215, потім перевалила за 600. Упевненості у правдивості цих даних немає, проте це стосується лише числа втрат загалом. А ось в тому, що США неабияк завдало удару по прихильникам режиму Башара Асада і російським найманцям ПВК «Вагнер» у Сирії, сумнівів практично немає. Пане Богдане, що це означає для світу? Така подія, скажімо, справді, що от виявляється, є «Вагнер», їх там нєте, виявляється, що вони там є, ситуація у Сирії може загостритись після таких от подій? Я гадаю, що до виборів президента Росії якихось кардинальних змін не повинно відбутися. Хоча уже з самого початку ця операція, яку почали росіяни, тому що це їхня ініціатива, це вони почали пересування. І, як заявив представник опозиційних сирійців, курдів точніше, заявив, що коли вони висловлювали претензії до росіян, що це за війська пересуваються до нашої території, вони заявили, там їх там нет. Нічого не відбувається. Мантра. Тобто це традиційно. Чи відбудеться загострення? Я гадаю, що поки що Путін вичікує, він зайняв позицію в очікуванні. Я думаю, що він дав вказівку ніяких відповідей не заявляти на даний момент, тобто до 18 березня. Тобто ескалації протистояння спровокованим Російською Федерацією не варто очікувати? Не варто очікувати ще й по іншій причині, крім політичної, внутрішньої російської. Є ще проблема, яка полягає в тому, що країна, яка всі питання, більшість питань вирішує сили, розуміє мову сили. І якщо їм дали по рукам в Сирії, якщо їм дали добряче по рукам, тому що я так розумію, що ініціатива була спрямована на те, що приблизно на те, що як в Криму. Тобто вони війшли, а потім увійшли офіційні якісь війська. Тобто війшли в Вагнер, тобто їх там нєте війшли спочатку, а потім війшли росіяни чи там Асад. Але цього не відбулося, тому що їм вчасно дали по рукам, і вони зрозуміли, що немає смислу переходити Євфрат і займати ці нафтоносні регіони. Як вважаєте, які наслідки даної операції, зокрема для Кремля і загалом для коаліції? Чи носить саме ця от операція, окрім політичної складової, ще щось? От, чи можемо щось очікувати в цьому плані? По-перше, ми вже зрозуміли, що війна в Сирії не закінчиться з розгромом ісламської держави. Це вже зрозуміло стало, тому що і Туреччина вже вела свої війська нібито для захисту своїх південних регіонів. Хоча насправді тут зрозуміло, політичні цілі були переслідувані, відштовхнення курдів, тому що турки розуміють, що курди сирійські будуть підтримувати курдів турецьких, і курди будуть продовжувати боротьбу, в тому числі терористичну боротьбу проти турецького режиму. Це по-перше. По-друге, звичайно, ми розуміємо, що є інтерес. Тобто країни, які представляють коаліцію, не просто так увійшли в Сирію. Тобто це, звичайно, не їхні якісь там супер-альтруїстські якісь ідеї. Зрозуміло, що навіть якщо ми не беремо Росію, тобто Росія, це зрозуміло, тут питань немає. Тобто проти утримання Асада, тобто доведення того, що в них є свої інтереси, доведення того, що вони можуть протистояти світу, тому що в них є політична сила, плюс росіянам постійно потрібна десь війна, бажано за кордоном, в якій вони нібито отримують перемоги, і причому вже ж, я так розумію, що з ісламською державою вони вже тричі там перемогли. Щодня нібито перемагають. Я повертаюся до коаліції. Є, звичайно, країни другорядні в коаліції, будемо відвертими, так? Тобто, які дійсно надають свої політичні сили, але їхні політичні інтереси в самій Сирії не дуже визначені. Є Сполучені Штати, є, наприклад, Європейський Союз, хоча я б не розглядав би Європейський Союз в Сирії як єдиного гравця, тому що є там є німці, є французи, зовсім різні. І якщо ви пам'ятаєте, французи нанесли удар у відповідь на терористичні атаки. Тобто це теж відбувалося. Тобто ми розуміємо, що в Сирії є нафтоносні регіони, ці нафтоносні регіони мають контролюватися конкретними політичними силами, які стоять під конкретними
експертними, політичними, загальносвітовими гравцями. І боротьба буде продовжуватися до того часу, поки або Сирія не буде поділена на частини, або Асада буде усунено, і відповідно, тобто усунено інтереси Росії, інтереси Ірану. Як це буде зробити? І чи спроможна коаліція це зробити, скажімо так, мирним шляхом, тобто якимись політичними силами? Мені зараз складно говорити, тому що... Ну, я думаю, так буде пізніше вже зрозуміліше. Да, тому що ситуація розвивається з 11-го року, і на сьогоднішній день, тобто це вже скільки років пройшло, і ми бачимо, що вона в тупіку, і вирішення навіть проблем з ісламської держави не вирішило проблеми для Сирії. Пане Богдане, буквально коротко, щодо України, чи відгукуватимуться оці події, наразі, які відбуваються в Сирії, оці, зокрема, розгромлення ПВК «Вагнер» в Україні, чи буде від, тому що це ж прямо пропорційно? Я цілком розумію. По-перше, ми маємо говорити про те, що от нещодавні заяви, коли там говорили про те, що Сирію може, інтереси Сирії, Сполучені Штати можуть проміняти на інтереси в Україні, то вони не справдилися. Тобто Сполучені Штати допомагають як Україні, так і Сирії. І в Сирії вони відстоюють свої інтереси, і в Сирії вони протистоять. Тому... Пане Богдане, давайте продовжимо цю тему. Ви в другому блоці, друзі, поки не перемикаєтеся, залишайтеся з нами, почитайте «Сечі обозріватель».